Щодня правоохоронці Слов'янська працюють над виявленням осіб, які вживають або продають наркотики. Чергового любителя кайфа затримали 9 липня. В районі залізничного вокзалу увагу співробітників сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків привернув молодий чоловік, який неодноразово потрапляв у поле зору міліції. Чоловіка зупинили і перевірили. В ході лічного досмотру у нього в поліетиленовому пакеті було обнаружено ізъято вещество рослинного происхождения в висушеним і змельченому виді. Затриманий пояснив, що коноплі він зберігав особисто для себе. Чоловікові 30 років. Упродовж 20 він вживає наркотичні та психотропні речовини. Експертиза довела, вилучена рослинна речовина є канабісом. Його вага склала понад 10 грамів. Ранее он привлекался к уголовной ответственности за совершение грабежа. В 2007 году был осужден и недавно освободился из мест лишения свободы. Проти колишнього в'язня порушили кримінальну справу за зберігання наркотиків. Йому доведеться знову повернутися за грати на 3 роки. Зауважимо, з початку року Слов'янським міськвідділом міліції за незаконний обіг наркотиків притягнуто до кримінальної відповідальності 83 особи. Порушено понад 100 кримінальних справ.